Про баскетбол. МБК Миколаїв нарешті переміг. Але спочатку про новачка команди. Замість Іларіона Бонхома, який відверто не вразив тренерський штаб, а особливо вболівальників, і поїхав собі з України шукати нову команду, керівництво знайшло нарешті дійсно якісне підсилення у вигляді Деріка Колтера. Розігруючий вже грав в Україні за Хімік в сезоні 18-19, в середньому набираючи 16 очок та роблячи 5 передач за гру. Це дійсно підсилення, і Колтер допоміг вже у грі з харківськими соколами. У день матчу з харків'янами свій день народження святкував головний тренер команди МБК Миколаїв Валентин Борисович Бєріснєв. І це було додатковою мотивацією для команди, аби здобути свою другу перемогу у чемпіонаті. Та й суперник при всій повазі до соколів був, як то кажуть, по зубах. Втім, нав'язати харків'янам свою гру з початку зустрічі миколаївцям не вдалося. Практично вся перша половина гри тривала за рівною боротьби. Корабели трохи краще забивали, а соколи мали більше втрат. Тож на велику перерву команди пішли за шестиочкової переваги Миколаєва 44-38. Найрезультативнішим за дві чверті став Едріан з 11 очками, єдиний, хто до великої перерви набрав дабл. Третя чверть особливо нічого не змінила. Рівна боротьба, про що свідчить і загальний рахунок чверті 19-19. Плюс 6 для МБК і надалі тримались. З початком заключної 10 хвилинки гості спробували врятуватися. Рахунок на якусь мить вирівнявся, та корабели були більш влучними та сконцентрованими на заключних хвилинах. Відтак Миколаїв виборов другу в сезоні перемогу, цього разу з рахунком 81-73. Та непогано привітав з днем народження головного тренера. МБК-2 «Ніко» провів два матчі проти теж харків'ян, але це вища ліга, і команда-суперник молодих муніципалів має назву «Політехнік». Команда зі славною історією зараз змушена грати лише у вищій лізі, проте тут харків'яни доводять свою міць і є одним із головних претендентів на найвищу нагороду. Двічі підопічні Тимура Арабаджі, в розпорядженні якого багато досвідчених гравців, погравших у суперлізі, так от харків'яни двічі МБК-2 перемогли. Спочатку без шансів 58-91, але до честі миколаївських дублерів скажемо, що у другому матчі більш досвідченим опонентам підопічні Дениса Роздобудька дали бій. Так програли, але і рахунок 68-76, і сама гра у виконанні миколаївців дає привід для оптимізму в майбутньому.